вам ще раз з задоволенням. 9:12 на годинку ми повернулися. І оскільки я без Олександри, це означає, що ми повернулися не самі. У нас в гостях прикордонники, і зараз з задоволенням їх представимо. Так, якщо ви колись взагалі мріяли вчитися і працювати прикордонниками, то сьогодні ви більше дізнаєтеся про те, як же це можна свою мрію здійснити і в результаті потім мати хорошу, успішну роботу. Сьогодні у нас в гостях інглішмени, викладачі англійської мови. Яна, представляй. Ігор Яремчук, начальник кафедри англійської мови Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького та Андрій Янковець, професор цієї ж кафедри англійської мови Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. Досить важко це виговорити, але все ж таки. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Ну що, як ви сьогодні прокинулися? Ну, прокинулись досить таки непогано. Дуже чудовий ранок, гарна погода, гарне місто. Поки що дуже позитивні враження. Давайте трохи поговоримо про прикордонну службу і про те, от як взагалі, чи треба йти туди на навчання, чи треба йти туди працювати? Ну, загалом прикордонна служба сьогодні в досить такому, я би сказав, нелегкому становищі, от, тому що в людей склалося досить таке двояке ставлення взагалі до професії військового як такової. От. І це не секрет, що ми всі за своїм статусом є військовослужбовцями, от, тому проходимо взагалі свою службу як військовослужбовці згідно законодавства про проходження військової служби. От. І тому людей це дещо спантеличує, дещо вони так дивуються, віддавати дитину в військовий навчальний заклад, не віддавати. В країні у нас відбуваються певно такі події, які впливають на цю громадську думку. От. Ну і ми приїхали для того, щоб розказати вам, що все зовсім не так погано, які чутки ходять. От. Ми прибули з Національної академії, як вже оголошувала ведуча, Державної прикордонної служби, яка є досить таки унікальним багатопрофільним навчальним закладом, де готують саме прикордонників. А прикордонники, як відомо, це ті люди, яких багато хто бачив неодноразово, які проводжають вас, коли ви виїжджаєте з країни, і зустрічають першими, коли ви в Україну повертаєтесь. От. Тому де ж готують тих фахівців, які з такою чудовою посмішкою зустрічають вас на кордоні? От. Готують їх в місті Хмельницькому. Місто Хмельницьке розташовано в самому серці Поділля, тому саме там розташувалася база для підготовки прикордонників. І говорячи більш, так скажімо, конкретно про саму академію, от хотілося б зазначити, що це дуже сучасний навчальний заклад, де готуються фахівці, які отримують базову вищу освіту, тобто ступінь бакалавра, а також можна додатково ще вчитися, як і в принципі у всіх навчальних закладах в Україні, отримати ступінь магістра. От ви представляєте кафедру англійської мови. Скажіть, будь ласка, який акцент робиться на іноземні мови у вашому навчальному закладі? Ну, іноземна мова, як зазвичай, і це стандартно загальноприйнята практика в країнах Європейського Союзу. Всі прикордонники, представники прикордонної служби, прикордонних відомств взагалі Євросоюзу, оскільки вона вважається як країни Євросоюзу, мають загальний спільний кордон, зовнішній кордон, тому обов'язково від всіх вимагається знання іноземної мови, безперечно, англійської мови. Також в академії акцент робиться на вивченні англійської мови як міжнародної мови міжнародного спілкування. Угу. От розкажіть трошки про студентів, про географію. До вас з'їжджаються, я так розумію, з усієї України. Так, безперечно. Якщо подивитися на тих людей, які вступають до академії, то фактично люди з усіляк приїжджають. Тобто не тільки, як чомусь прийнято, що вони мають приїжджати з прикордоння. От. Якщо подивитися, це і з Сходу, і з Заходу, і з Півночі, з Півдня, і з самого Хмельницького. От. Не знаю, чому так складається, але все ж таки цікавляться і приїжджають, і вчаться в нас. Uh-huh. А чому вчаться? Тому що в нас можна, крім того, що ви стаєте військовим, отримати ще й цивільну спеціальність, і досить таки непогано. Тобто це одна із переваг, чому саме до вашого навчального закладу потрібно їхати і вчитися. Розкажіть ще, чекає на студентів. На студентів? Ну, в нас вони не зовсім студенти, так як заклад військовий, вони в нас називаються курсанти. От. І це звучить гордо. Да. От. Саме головна перевага, яку
шукають більшість вступників або абітурієнтів, які, ну, скажімо так, батьків, які думають, куди ж приткнути ту дитину вчитися. От. Для них дуже весомим аргументом є бюджет, тобто те, що ми називаємо бюджетом, а насправді це повне державне забезпечення того курсу навчання, який вони проходять. От. Це вони в академії й отримують. Тобто навчання в навчальному закладі відбувається повністю за рахунок державного бюджету. І на відміну від цивільного навчального закладу, не тільки сам процес навчання, але й курсанти проживають на території навчального закладу, тобто забезпечуються житлом. Вони повністю забезпечуються харчуванням за рахунок навчального закладу. Ну, а так як люди військові, відповідно, вони мають всі носити військову форму. І цією ж військовою формою їх забезпечує держава за рахунок державного бюджету. Тобто, фактично, батьки віддають своїх дітей в руки вихователей і знають, що дитина буде нагодована, вдягнута, доглянута, ну і в кінцевому результаті навчена. Нічого собі, переваги, так переваги, правда? І скажіть, будь ласка, чи от після закінчення навчального закладу, якщо людина бажає продовжити десь свою службу на кордоні, тобто чи може вона, наприклад, собі вибрати, що от я хочу йти на Закарпаття, чи я хочу йти там на польський кордон, ну це також можливо і на Закарпатті, ну на Львівщину, наприклад. Ну, тут є нюанси. Да, людина може вибрати, але якщо йде мова про вибір кордону, да, місце проходження служби, особливо Закарпатська, ну, західна ділянка, людина, яка вивчала, наприклад, другу мову як польську мову, ті, що закінчували факультет філології, вона, як правило, піде на кордон з Польщею. Якщо людина вивчала мову угорську, вона, як правило, піде на кордон, який межує з Україною на угорській ділянці кордону. Також, якщо це мова була словацька, на словацьку ділянку. Тому, перш за все, вибір обумовлюється фактором знання мови, вивчення мови, яка спеціалізація була під час навчання. Зрозуміло. Ми вже говоримо про те, які є можливості після завершення навчання у вашій академії. А от що потрібно зробити, аби до вас вступити? Які умови? Так. Ну, тут ситуація досить таки проста. Всі вищі навчальні заклади в Україні, вони всі діють на підставі одного законодавства. Тобто, як і у всіх вишах, ми приймаємо абітурієнтів, тобто колишніх школярів і не тільки. Це можуть бути люди, які вже мають якусь там, наприклад, профтех освіту. От. Але всі вони поступають на підставі результатів зовнішнього незалежнього оцінювання. Тобто, в залежності від обраної спеціальності, а спеціальностей в нас досить багато, це і автомобільний транспорт, і інженерна механіка, є суто такі... Філологія, психологія. Так. Тобто, як гуманітарні, так і точні спеціальності. Є загальна спеціальність безпека, охорона та захист державного кордону. І, відповідно, від обраної спеціальності є перелік сертифікатів ЗНО, які людина повинна представити при вступі. Ну і, звісно ж, має бути певний пороговий мінімум, тобто, який людина повинна пройти або скласти в цьому тесті, для того, щоб взагалі ці документи прийняли. От. Ну, а потім все залежить від вступника. Так як заклад військовий, безперечно, тут необхідна фізична витривалість, фізична підготовка. Тобто людина складає екзамен з фізичної підготовки. І так як умови служби передбачають дії і проходження служби в досить таки напружених, суворих ситуаціях, має бути відповідна морально-психологічна підготовка. Тобто вони обов'язково всі проходять психологічне тестування на предмет психологічної стійкості. Ну і ще один нюанс тут Андрій Володимирович забув. Це обов'язково проходження медичного огляду перед вступом в академію. Відповідно, бажаючий або абітурієнт, який хоче вступити до академії, повинен мати задовільний стан здоров'я. От скажіть, будь ласка, чи є обмеження у віці? Це можуть бути випускники тільки якихось шкіл, профтехзакладів, чи можливо будь-хто, хто зрозумів, що його доля – це от прикордонна служба, може вступити? Так. Тут ситуація, знову ж таки, згідно чинного законодавства, яке от було буквально до цього року, це все обмежувалось віком 23 роки. Тобто людина, яка вже була старше 23 років, ну, не мала, відповідно до закону, вже права вступати в такий навчальний заклад. Але президент України в цьому році, зважаючи на цю ситуацію, Петро Олексійович Порошенко своїм особистим указом цей вік, ну, збільшив. Тобто була розглянута оця от позиція, що
люди хочуть навчатися, але вони от обмежені саме цією планкою 23. Тому в цьому році цей вік був збільшений до 30. Тобто, якщо вам до 30 років, будь ласка, приходьте і, скажімо так, вступайте до нашої академії. От ми щойно вияснили із віком, як же із жінками у прикордонних військах. Чи вступають лише чоловіки, чи все ж таки можна? Є можливість і для жіночої статі, які виявили бажання вступити до академії, але ситуація трошки обмеження все ж таки існує. Тобто відсоток вступаючих жінок набагато менше, ніж чоловіків. Тому що посади, які передбачені для проходження військової служби в подальшому для жінок, їх набагато менше і вони мають свої особливості. Ну і самі умови служби. От, уявіть, наприклад, от як ви, дівчата, з, скажімо так, важким спорядженням збираєтесь на гору. Досить-таки для жінки це не легка праця і не легка служба. І тому є певні посади, які взагалі не передбачають там жінок, тому що це дуже важко. От. А особливо, якщо в дитини, наприклад, є маленька, в жінки є маленька дитина, то навіть згідно чинного трудового законодавства вона не має права, наприклад, бути там, якщо дитині до 14 років, залучатися до цілодобових нарядів, тобто на 24 години. Тобто це можуть бути тільки чоловіки. Тому їх на них робиться акцент, і вони, скажімо так, наш пріоритет. Ще хотіла запитати про практику у вашому навчальному закладі. Тобто людина, яка навчається, чи є якісь практики на кордонах і, можливо, якась міжнародна співпраця. Тобто не обов'язково, щоб проходили десь на наших кордонах, а на інших держав. Ну, в принципі, хороше питання. Будь-який, мені здається, навчальний заклад, він все одно передбачає практичну складову підготовці. Це не виключенням є і академія, а зважаючи на характер діяльності, це і наша переважна, скажімо так, форма навчання. Курсанти проходять стажування, в нас це називається стажування, щороку. Тобто на кожному курсі вони проходять стажування і змінюється лише посада, на якій вони виконують певні обов'язки. Тобто починаючи з першого курсу, від самої нижньої посади, вони проходять стажування в якомусь місці наших безкрайніх кордонів. От потім, після того, як набувають певних вмінь та навичок, вже ця посада стає вища. От, і на виході, на четвертому курсі, вони проходять стажування на посаді керівників підрозділів, тих, яких вони будуть очолювати після випуску з академії. До чого мають бути готові курсанти у Національній академії прикордонної служби? До всього! Досить таке питання, знаєте. Ну, як ми бачимо на сьогоднішній день, як показує практика, курсанти мають бути дійсно готові до всього, але саме складне – це не погодні умови, не ситуація в країні, а саме от ставлення людей до того, як до самих прикордонників. Тобто, як ми бачили із певних сюжетів ЗМІ, що, наприклад, на ділянці Чернівецького прикордонного загону, там місцеві жителі, які, ну не то що споконвіку, ну дуже, скажімо так, давно займаються контрабандною діяльністю за те, що прикордонники зупиняли контрабандистів, от, цілими населеними пунктами збиралися навколо них, і там не працівники Нацполіції нічого не могли зробити, тобто досить такі потужні були конфлікти, і вони досить таки регулярно виникають. Розумієте? Тобто, коли прикордонник, захищаючи, скажімо так, економічні і, здебільшого економічні інтереси держави, починає свої обов'язки так, скажімо, я не знаю, сумлінно виконувати на кордоні, от, місцеві жителі вважають, що це він обмежує їхні права, от, незрозуміло, які права, да, і починаються оці конфліктні ситуації, і це саме складне. Тобто це можуть бути і особистісні якісь там потім, вже в позаслужбовий час. Неприязні. Да, неприязні, і тому людина, вплив того, що людина змушена переходити до іншого місця служби, тому що місцеві тобто, жителі. Тобто стресостійкістю прикордонник має володіти, як ніхто інший. Ну, так, Яна вже питала стосовно того, що чекає на випускників уже вашої академії. Розкажіть, будь ласка, чи готуєте ви до якихось найбільш поширених ситуацій? Ну, до прикладу, які найбільш поширені правопорушення стаються на кордоні, і чи якось, можливо, це обігруєте і на якихось практичних заняттях застосовується?
Ну, тут, в принципі, всі види діяльності, особливо, що стосується спеціалізації або додаткового професійного спрямування. В нас є ще й додаткове професійне спрямування. Це можуть бути, наприклад, офіцери-кінологи, тобто ті, які працюють з собаками. В них своє, скажімо так, нахил, і вони спрацюють, відповідно, тільки з службовими тваринами. Це і затримання, і пошукові дії. Офіцери оперативно-розшукових підрозділів, тобто ті, які займаються оперативними заходами. Це робота з агентурою і таке інше. От. Офіцери, які безпосередньо готуються до служби в пунктах пропуску через державний кордон, в них своя специфіка підготовки, їхні комплексні задачі, оці тренування, вони вирішуються безпосередньо на макетах. Ну, не то, що навіть на макетах, у нас є обладнаний на польовому навчальному центрі цілий пункт пропуску, такий самий, як на державному кордоні. І там відбуваються ситуації і обігруються, які можуть виникнути, скажімо так, в тих самих, ну, як, саме як на державному кордоні. Просто що це відбувається в навчальних умовах. Офіцери мобільних підрозділів також на навчальному польовому центрі є обладнаний повністю місцевість, яка передбачає такі самі умови, як і офіцери будуть виконувати під час виконання своїх обов'язків на зеленому кордоні. Зрозуміло. Ну і власне говорили ми вже про стресостійкість, говорили про якусь психологічну стійкість. Розкажіть, якими рисами ще от повинен володіти курсанти вашої академії? Курсанти? Якими володіють рисами? Можливо, що потрібно звичайному випускнику якоїсь звичайної середньостатистичної школи для того, аби вступити до вашого закладу? Наскільки важлива там, наприклад, фізична підготовка? Mm-hmm. Тобто ми знаємо, що нести службу десь на кордоні – це не так легко, людина має бути досить таки витривалою. Ну і от наскільки це все важливо? Ну, досить таки важливо. Тобто, як же вже зазначалося, екзамен з фізичного виховання, фізичної підготовки, він там іде одним з, скажімо так, основних. Тобто, якщо людина не може скласти тих нормативів, вона, відповідно, ну, не може навчатися і далі проходити службу в Державній прикордонній службі. А тут безперечним фактором є здоров'я. Тобто, якщо в людини є, наприклад, хронічні в дитини, хронічні захворювання, особливо серця, розумієте, просто не може людина з такими навантаженнями і з хворим серцем десь бути на кордоні. Тому що нести відповідальність, якщо, ну, не дай Бог, з нею щось станеться, навіть під час навчання, це досить таки серйозна справа. Тобто здоров'я – це ще один фактор. Тому що такі фактори, як стресостійкість або, наприклад, психологічна готовність, їх можна в процесі навчання сформувати, і потім людина буде в змозі це все робити. А якщо нема здоров'я, ну, вибачте, нічого не зробиш. Зрозуміло. Ну, якщо підсумовуючи, можливо, конкретно тезово, скажіть нам, чому потрібно вступати саме до вашого навчального закладу? Добре. По-перше, це єдиний навчальний заклад, який готує прикордонників на теренах України та по великому рахунку і в межах колишнього співдружності незалежних держав. Практично це один з навчальних закладів такий. По-друге, це повне державне забезпечення, як вже зазначалося. Після того, як, скажімо, наш випускник закінчує навчальний заклад, зважаючи на те, що більшість студентів цивільних вузів після закінчення мають шукати роботу, наш випускник 100%, дайте 100%, 120% забезпечується роботою. Тобто він має певне місце служби, він отримує стабільну зарплатню, яка на сьогоднішній день є досить високою, тому що всі наші випускники, вони, коли проходять службу на кордоні, вони отримують додаткові нарахування за особливі умови. Наприклад, при службі в горах, ще за оці от гірські умови, на морі, на морській ділянці, там свої є певні нюанси. І це стабільне грошове отримання, яке він отримує щомісяця. Не так, що там від вироботку якийсь відсоток, у нас такого не буває. За це можна отримати додаткові нарахування, наприклад, за якісь бойові чергування або ще щось. По-третє, або це вже четвертий. Соціальний пакет, повний соціальний пакет, який отримують офіцери під час проходження служби в Державній прикордонній службі. Тобто вони мають повне медичне забезпечення під час проходження, вони мають можливість оздоровитися в медичних закладах і санаторіях Державної прикордонної служби, які на сьогоднішній день є в південних районах нашої держави, а також і зараз вони відкриваються і в західній частині в Карпатах.
грубо кажучи. Ну і ще один такий немаловажний аспект. Є в Україні таке поняття, як проходження строкової служби. Тобто, згідно останніх змін в законодавстві, у нас було все ж таки введена строкова служба. Тобто, чоловіки, які досягли 20-річного віку, мають обов'язково, ну, називаємо так, свій обов'язок перед державою виконати. Альтернативою цього обов'язку може бути саме навчання в військовому навчальному закладі, таким як є академія. Тобто оцей процес навчання зараховується як проходження військової служби. Тобто, якщо, наприклад, батьки не хочуть, щоб їхня дитина була строковиком і служила в армії на загальних підставах, можна, ну, вбити двох, скажімо так, зайців. Тобто і отримати освіту, і пройти військову службу. От. Хоча, з іншого боку, навіть якщо ви не хочете, щоб людина в кінцевому або дитина була прикордонником, можна просто піти на контрактну службу. У нас є і такий вид в Державній прикордонній службі, як контрактна служба. Тут зараховується одночасно проходження військової служби строкової. І, що саме головне, за це отримується заробітна платня. Тобто людина по цьому контракту отримує стандартну, ну, стабільну, скажімо так, зарплатню, як найомна особа в будь-якій організації. Ну що ж, чесно кажучи, все розказали, з усім ознайомили, залишилося лише дізнатися більше, якщо що, про цей навчальний заклад, хоча куди більше. Дізналися і про умови вступу, і про переваги навчання, ну і подальшої роботи. Що найважливіше, напевно, те, що людина 120% забезпечена, на 120% забезпечена роботою. Ну що ж, будемо потрохи прощатися з нашими гостями. Ще раз нагадаю, хто у нас був сьогодні у гостях. Ігор Яремчук, начальник кафедри англійської мови Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького та Андрій Янковець, професор кафедри англійської мови Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. Так, що ж, і ми вам дуже дякуємо за розмову. Я переконана, що якийсь певний відсоток наших глядачів все ж послухав, роздумав, і також у планах собі намалював бути прикордонником. Дякуємо вам за це. Ну і, можливо, є кілька слів для наших глядачів у вас. Так, звісно. Дякуємо вам. Чекаємо вас в нашій академії. Приїжджайте, поступайте, навчайтеся, отримайте і ставайте прикордонниками. Супер. Ну, чекаємо. А ми, власне, не кажемо вам ще до побачення і майтеся. Ви до нас повертайтеся буквально за кілька хвилин після короткої паузи.